того, щоб забезпечувати належним чином охорону громадського порядку, для того, щоб відповідно люди теж одні ті самі не можуть на постійній основі нести службу. У кожного є свої сім'ї, якісь є безпосередні функціональні обов'язки тих або інших підрозділів. З цією метою проводилася ротація особового складу Маневича. Це не означає, що ми повністю зняли, наприклад, Національну гвардію, оголили повністю місця, що це буде поводом для того, щоб проводити незаконний видобуток бурштину. В даний час у нас дійсно була проведена ротація. Національна гвардія, яка була з інших регіонів, виїхала на постійне місце дислокації з метою виконання своїх завдань на сході України. Її буде залучати до бойових дій. На даний час нам на допомогу, згідно вказівки міністра, наше прохання, надано допомогу у вигляді спецпідрозділів з інших регіонів. Окрім того, там на місці залишається відповідна кількість 70 чоловік Національної гвардії Волинської області. Ми маємо достатньо сили і засобів для того, щоб належним чином забезпечити охорону громадського порядку і не допустити незаконного видобутку бурштину. Це наша принципова позиція, ми до неї будемо підходити досить чітко і виважено. На даний час ми також, окрім Національної гвардії, спецпідрозділів, задіяні і сили практично лісової охорони Куневицького району. Буквально сьогодні ночі ми затримали, вилучили дві помпи, відповідно, з рукавами, відповідною кількістю людей, 8 чоловік затримали. Тобто робота постійно проводиться, ми затримуємо людей, і не тільки з лопатами, а вже відповідно з помпами. Тобто спроби є, але ситуація контрольована, постійно патрулі, мобільні групи пересуваються, керівництво відділення на постійній основі також ситуацію тримають, моніторять і відповідно проводимо затримання і порушуємо кримінальні провадження. У нас є зараз впроваджені 52 кримінальних провадження, які розслідуються. Вилучена відповідна кількість техніки, це 54 одиниці, яка використовувалася для незаконного видобування бурштину, 23 мотопомпи, близько 1500 метрів пожежних рукавів для подачі води, 100 лопат, 23 підсаки та 3 бури. Значить, про порушників також відповідно вилучено біля 7 кг бурштину, 230 тисяч гривень, 4 тисячі доларів, 500 євро, наркотичні засоби, а також 3 мисливські ножі. На даний час по результатах досудового розслідування прийнято кінцеві процесуальні рішення по 27 кримінальних провадженням. 25 особам повідомлено про підозру. Вчинені кримінальні правопорушення, передбачено частиною 2 статті 240.